Борисовим та Дімою Біловровим на Києві вітання. Усім, хто долучився до прямого ефіру Києва. Фем ми розпочинаємо наш інформаційний день. Мене звати Олег Борисов. З вами до 11-ї години. І так само ми транслюємось, окрім того, що в ефірі Києва Фем, так само і в ефірі телеканалу Київ. Тому долучайтеся бігом до нашої розмови. У нас є вже активний вайбер. Через які ми можемо з вами комунікувати коментувати. Можете абсолютно все, що чуєте, бачите, і я обов'язково це буду зачитувати. Таким чином будемо збирати максимальну кількість думок в сьогоднішньому ефірі. Отже, друзі, я вже радий привітати гостя цієї людини нашій студії. Це Богдан Бондаренко, політичний експерт. Вітаємо вас. Добрий день. дякую, що долучились до нашої розмови. Дивіться, у нас сьогодні піде мова безпосередньо за візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Найбільш прикута увага була до цієї зустрічі кілька змінювалася дата проведення цієї зустрічі: 30, 31, потім 1 вересня. В результаті все відбулося. За словами Володимира Зеленського, що зустріч відбулася дуже позитивною, дуже теплою. Дуже багато меседжів заявили і Зеленський, і Байден. Давайте спочатку, давайте про гроші. Отже, яку інформацію знайшов, вже з, починаючи з результату і того, що ми маємо на день сьогоднішній? Отже, Україна отримає. 463 мільйони доларів на проведення реформ. Ще 60 мільйонів доларів виділять на підтримку безпеки України плюс 40 мільйонів доларів в якості гуманітарної допомоги на Донбас. 12,8 мільйона для боротьби з коронавірусом. І окрім того, є проект Westinghouse Electric по електроенергії. І Його інвестиції оцінюють в 30 мільярдів доларів, і ще 3 мільярди доларів Сполучені Штати нададуть Україні. Для від експортно-імпортного банку поясніть, будь ласка, ці цифри, чи можна ну зрозуміло, що цифри на перше слух дуже великі, але в рамках держави Україна чи це великі цифри, куди їх можна е, е в, використовувати, де їх можна, і як українці це відчують на собі? Будь ласка, так добрий день ще раз. Власне, якщо говорити про... Оцінку цих цифр з боку фізичної особи, звичайно, людини, ці цифри безумовно неймовірні. Якщо говорити з точки зору держави, ну тої вімомо що вся ця сума сукупно в один момент опинилася в Україні в рамках там безповоротної фінансової допомоги, безумовно, це теж було б важливо, бо для нас це теж є цифри. Але питання полягає в тому, що всі ці. Суми коштів, які ми назвали, кожна з них це ну тобто не кожна з них є інвестицією. Наприклад, 30 мільярдів це попередня вартість проекту, і не до кінця зрозуміло насправді звідки буде йти повністю фінансування. Інше питання пов'язане з тим, що ми вважаємо в цьому випадку інвестицію. Третє питання це строки. Четверте питання знову таки, чи всі ці цифри власне є новими? А чи враховують вони попереднє затвердження вже, наприклад, програми, зокрема з військової допомоги? Бо 60 мільйонів з військової допомоги, якщо повернутися, вони виділяються з коштів на Скільки знову таки є інформація? Бо зроблю важливу ремарку інформації катма, тобто це лише дозована історія. Тобто, ми не знаємо насправді ні строків, ні порядку виділення цих коштів, ні в якому вигляді вони прийдуть, тому подібне. А це впливає на деталі. Бо як сам президент говорив, де у нас де десь заховався саме в деталях. Значить, 60 мільйонів. Для власне військової допомоги це не є величезною цифрою, бо ми можемо просто подивитися, що такі оборонні бюджети, необхідні закупівлення різної техніки, і стан зрозуміло, що це небагато. З іншої сторони, ну це краще ніж нічого у будь-якому випадку. Тут питання в тому, як це оцінювати, в залежності від рівня очікувань, які були до цього. Якщо порівнювати, наприклад, заявленою там історію про 288 мільярдів а, мільярдів трансформаційної програми України, яку показував президент, знову таки, в Україні ми не бачили. Є, начебто, певної перелік проектів, які затверджував Кабінет. Ед міністрів він принаймні в засобах масової інформації фігурує, але його достовірність до кінця оцінити неможливо. То з огляду на це, власне, ну 288 мільярдів, те що просили на 5-10 років, знову такі, і ці цифри це небагато, але ну ми ж теж розуміємо, що слабко хто вірив, що нам дадуть 288 мільярдів, просто тому що президент приїхав і показав якісь документи. Тому, значить, якщо про гроші. Підсумовуючи, а будемо дивитися далі найближчі місяці, яким чином будуть реалізовуватися ці програми, чи будуть вони виділятися в швидкому вигляді, чи це будуть просто кредити, які Україна, наприклад, має витратити знову таки на закупівлю там або американського військового певного спорядження техніки, або це буде, скажімо, так, якщо з Вестенхаусом, там це взагалі, ну там величезне кількість запитань. Пов'язано з тим, що це 5 блоків, 30 мільярдів. Це кошти американських кредит Україні для роботи самого ж вестен як американської компанії. Які строки, коли вони це збираються закінчити, які попередній досвід Вестенхауса за останні 5-7 років успішний? і тому подібне. Тому питань дуже багато. Кожен аспект, я сподіваюся, що окремо профільні спеціалісти будуть розбирати і, можливо, за місяць-два дадуть якісь відповіді. Окрім того, більше 2,5 з годин тривала закрита зустріч Зеленського і Байдена. Байден особисто погара... Дав гарантію, що санкції проти північного потоку 2 будуть внесені е, в включені в роботу в разі небезпеки для України. Про це сказав на прес-конференції Володимир Зеленський після розмови з Байденом. Чому е, ну ця позиція, в принципі, вона дуже схожа з позицією канцлерки Німеччини Ангел Меркель після зустрічі? Що так само ці санкції будуть впроваджуватися у випадку, якщо буде небезпека? Втім, в офісі президента кажуть, що небезпека буде. Але санкції будуть після, чому така от позиція з, з одного боку з наших дуже близьких і потрібних партнерів стратегічних Америки і Німеччини з іншого боку, все ж таки добудовується цей північний потік, і скоріш за все він запрацює. А в Україні північний потік це дуже складне питання для обговорення в силу того, що а, навіть не за останні два роки, а за останні роки-чотири воно було неймовірно міфологізовано. Тобто ми сприймали північний потік 2 виключно через українське питання, а не дивилися на нього через очі, наприклад, німців, росіян чи так само американців. Це перша важлива ремарка. Друга важлива ремарка, що а, в контексті політики Байдена зовнішньополітичної а, вона змінилася за, Зокрема, ну Женевська зустріч з Путіним вона дуже багато чого дала власне цьому процесу, і це означає, що. Американці намагаються зменшувати точки, скажімо, не ризику для себе по світу. Це Афганістан, це і близький близький схід інші країни. Цей північний потік, 2 це і спроба нормалізувати після Трампа відносини з сильними країнами Західної Європи, а скажімо, отримати нейтралітет по відношенню до Китаю з боку Російської Федерації і вступити в стратегічне повномасштабне протистояння з Китаєм. І зараз для цього якраз точки напруги зменшуються. Північний потік, – це одна з цих точок напруги, і вони розглядаються в першу чергу через цю призму німці в позиціях повторювати не буде вона неодноразово звучало. Росіян зрозуміло, коли ми говоримо про те, що північний потік 2 буде ризиком для України, коли говориться президент, абсолютно правильно говорить, тому що це дійсно безпековий компонент для нас. Для них це більше міроекономіка. Для нас питання енергетичної взагалі безпеки це одна із складових нашої незалежності в цілому. Інше питання в тому, що ми з цим робимо. Ну тобто, коли ми констатуємо загрозу від цього північного потоку, безумовно. Але так само давайте подивимось на те, що у нас ну питання північного потоку Току, два транзиту газу, вони прямо впираються в стан нашої газотранспортної системи. Питання того, наскільки ми можемо виконувати стратегію ради національної безпеки і оборони по енергонезалежності, зокрема від 2 грудня 2019 року. І ну і тому подібні речі. Коротше, питання в тому, що у нас дуже багато питань всередині пов'язаних з енергетичною частиною, на яких ми меншою мірою звертаємо увагу, але більше говоримо про північний потік. 2 А якщо говорити про північний потік, 2 і цю тезу, яку було вислано, якщо щось відбудеться, будуть санкції. Дійсно, а пані канцлер говорив про те, що якщо будуть використовувати як зброю, в такому разі будуть якісь негативні відповіді, значить. Тут важливе розуміння, що таке зброя, що таке санкції. А якщо навіть звернутися до праці Джона Болтона, яка нещодавно була опублікована, він дуже добре характеризує безумовно хаотичний порядок денний в адміністрації Трампа, але досить непогано пояснює, яким чином впроваджуються санкції в американському власне уряді. Приймається політичне рішення про санкції, тобто уявімо, що вона навіть прийнято. Ми не обговорюємо той варіант, що хтось буде після Байдена. Ми не говоримо той факт, що це лише усні гарантії. Ми не говоримо про те, що ну навіть Каміла Харіс, можливо. Вони, якщо там щось трапиться з Байденом, не буде розглядати цей варіант як своє особисте зобов'язання. От просто уявімо, що приймається рішення. Політичне рішення про санкції це одне, а характер це санкцій інший. Бо в цьому плані будуть приймати участь вже і адміністрація Білого Дому, і Міністерство фінансів, і державний департамент. І в залежності від того, до якого рішення прийдуть на рівні бюрократії, такі санкції будуть. А для України це критично важливо. Бо ми багато хто можемо сприймати санкції як повна зупинка північного потоку. 2 шляхом того, що будуть накладені санкції американських санкцій. Американського уряду по відношенню до всіх компаній будь-якої юрисдикції, які будуть якимось чином співпрацювати з оператором, постачальником сертифікаційним компанією, будь-ким з північного потоку, потоку-2». Ну це да, це жахлива історія, але може бути інша тема. Можуть бути якісь персональні санкції по відношенню до кількох людей, які працюють в Нордстрім. Ну, і це інша історія. Тому, повертаючись до цього, якщо ми подивимося на те, що говорили ми спочатку. Ми говорили мається на увазі представників влади три місяці тому, що ми будемо зупиняти взагалі північний потік потік-2» повністю, не говорячи навіть там, про формат сертифікації і говорити про те, що говорять зараз німці і фрон... німці і американці. То відповідь приблизно така: ситуація не змінилася. Він насправді буде добудований. Багато про це говорили і декілька років тому, але тоді це була неймовірна непопулярна точка зору. Ну і власне приходимо до того, що з цією історією треба жити далі. Ключове, що Україна зараз може зробити, і на чому зосередитися, це. Довгостроковий транзитний контракт це потрібно не тільки для валютної виручки, а для функціонування української газотранспортної системи. Друге це питання модернізації і можливо, газ ГТС, можливо, залученням інших країн. Ну і третє питання це все одно робота над власним видобутком і все те, що йде далі в питаннях внутрішньої енергонезалежності. Ще одне дуже важливе питання це вже не про північний потік, а про людей. Зокрема, при зустрічі Зеленського Байдена Володимир Зеленський попросив Байдена допомогти звільнити наших політичних в'язнів, які знаходяться у тимчасово окупованому Криму, на Донбасі окупованому повному та в Росії. Скажіть, будь ласка, в даному випадку чим і як може допомогти Байден у звільненні наших людей? Якщо коротко, мені здається, нічим а ніяк, тому що треба розглядати будь-яку зовнішню політичну діяльність і зустріч частково безумовно як представлення позиції держави, але так само це і ну зовнішня політика є все так само продовження внутрішньої. Тобто, треба розуміти, що все одно президент є політиком. У якого є певні політичні питання всередині країни, і використовувати інструмент зустрічі з Байденом для внутрішньої політики ніхто по перше не забороняв, а по-друге, всі гуру говорили, що так треба робити. Та тому власне це мені здається одне з цих складових. Тобто, ніхто ніхто не думає, що я розглядаю питання там життя. І здоров'я наших, зокрема військовополонених або утримуваних українців не тільки на Донбасі, та й в Криму, і взагалі на материковій умовно Росії, а як питання політичної боротьби, але будь-які історії, яка є в політиці, це може бути предметом для політичних спекуляцій. Так, от Байден технічно ніяк цього зробити не може, оскільки ну ми слабко собі уявляємо, що в тому переліку питань, які є між росіянами і американцями на наступній зустрічі умовні там в Женеві, поза Китаєм, Іраном, Кібербезпекою, екологією, а ну я навіть не буду продовжувати цей перелік, бо він складається з під пунктів, тільки дуже важливих. буде стояти одне з цих питань, і на ньому будуть окремо говорити. Якщо згадаємо навіть про долю Навального окремо, і це, це це не стільки людей. Нас це не настільки цікавить взагалі, але це медійно політично сильніша фігура ніж всі українські, на жаль, полонені разом взяті в внутрішній пресі і сполучених штатів і німеччини, то навіть це питання не піднімалося, тому. А це питання треба адресувати в першу чергу німцям і французам, оскільки вони і з 2014 року взяли на себе зобов'язання серед представників, скажімо, так, колективної Європи по вирішенню нашого конфлікту військового з Російською Федерацією, тобто на закінчення війни і познастановки миру. І по-друге, власне, це через них можна дивити. Байден тут навряд чи чимось допоможе. Ну, якщо так, от коротко то, мабуть на цьому все. А тиск. Чи можливо чи може Байден тиснути на Путіна після зустрічі з Зеленським? У них є величезна кількість запитань, по яким у них є контроверсійні позиції. Після зустрічі в Женеві виглядає так, що їхнє завдання полягає зараз в тому, щоб там, де можливо домовитися, а там, де неможливо, просто не піднімати контроверсійну діяльність по відношенню один до одного. Це необхідно сполученим штатам тою метою, щоб не дати можливості Російській Федерації повністю потрапити в орбіту Китаю, тому що з чого я починав ну. Зовнішньополітична діяльність сполучених штатів з огляду на все починається просто в жорсткій конфронтації по всім фронтам з Китаєм. Навіть якщо ми повернемося до ну це питання зовнішньої політичної діяльності двох адміністрацій, але якщо ми повернемося до політики Трампа, вони до речі відрізняються в цьому, начебто, і там і там і зоціалі... ізоляціонізм, і у Байдена і у Трампа, але насправді вони абсолютно різного формату і характеру. Це інша історія, про яку, якщо говорити дуже довго буде, але навіть Трамп. Коли зустрічався з Путіним і в Хельсінки, коли вони зустрічалися на різних полях, тощо, якщо дивитися знову таки, певні мемари його прибічників, в цей момент мамари, спогади, правильно сказати, нотатки, то виглядає так, що Україна була питанням, до якого ну, оскільки ми визначили, що у нас контраверсійні позиції по Криму, наприклад, і по Донецькій Луганській області, то вирішили її просто начіпати. До того це було ще тоді. Тобто питання не в тому, що ми занадто багато очікуємо від американців, і американці нам цим м'яко намагаються пояснити. Безумовно, в публічній площині ніякої зміни позиції не буде по відношенню до України. Нашу територіальну цілісність публічно дійсно підтримують. Питання в тому, що за цією публічно висловленою підтримкою кожен бачить своє. Американці бачать того, що вони висловилися з приводу цього і не готові її змінювати шляхом послаблення певних там, скажімо кроків на зустріч Росії. Тут тут вони не готові йти назустріч, а ми розглядаємо. Аємо це питання підтримки, як те, що ледь не американські власне військові компанії, приватні або повністю армія, має допомагати нам деокуповувати наші території, які захопила Російська Федерація. Тобто, ось в чому ключова різниця, якщо я, я дуже утрував тільки що для того, щоб пояснити ці дві полярні точки зору, і у нас дві хвилини до кінця ефіру, от е, теж дуже важливе питання. Щодо нашої безпеки на Донбасі, тому що перед зустрічю Зеленського з Байденом я моніторив абсолютно усіх політиків, які хто що говорив, зокрема про російські політики у Верховній Раді, вони акцентували увагу на тому, що Сполучені Штати вчинять так само з Донбасом, як з Афганістаном. Ну для США в Афганістані вони вони завершили операцію. Для інших політиків це в Афганістані просто типу кинули і так далі. Називають і так і так. На вашу думку, після цієї зустрічі, коли ми отримали велика, маленька не знаємо, подивимось, але сума на безпеку оборонну безпеку на Донбасі. Якщо повністю отримали підтримку на словах, принаймні і підписану на сайті Білого Дому про територіальну цілісність і суверенітет. Чи можна говорити, що Сполучені Штати можуть так само вчинити, як в Афганістані в один приказ в день там перестати просто допомагати і не втручатися? Всі я конфлікти? дійсно бачив ті самі позиції. Значить, по-перше, треба сказати, що Афганістан медійно американці програли вихід угу. програли неймовірно, і такої поразки медійної машини я не пам'ятаю. Ну відверто скажу. Але в Україні це він було абсолютно під іншим ключем. Цю питання просто розвернуло в одну історію в те, що скільки дали грошей американці Афганістану. Тільки б говорили, до речі, про військову техніку. Насправді забувало говорити про велику гуманітарну складову. Uh -huh. Скільки було шкіл побудовано, да, скільки техніки було, там... неймовірно Ні, просто Я навіть органі. не про військову техніку. Я кажу, про скільки було зроблено для країни, не для держави військове розуміння, а для людей. Там було ще більше зроблено. Про це забувано. Ну а добре, не в тому справа. Оцінювати певні глобальні процеси через власний досвід виключно це дилетанство. Говорити про. А Афганістан через призму взаємовідносину України з штатами це ідіотизм. Тому ті, хто зараз говорять, намагаються сказати, що американці нас кинуть, як кинули Афганістан. По перше, вони не зовсім той Афганістан кинули. Тут питання моделей, питання зміни світового порядку, питання того, що за 20 років вони дали досить багато можливостей Афганістану це зробити. Але це питання побудови ліберальних взагалі економік, це питання побудови порядку денного і демократії. Те, що до речі, це теж штамп, але він правильний. Ну за змістом не за штампом. Демократія на експорт. Він правильний. і Байден сказав, що вони завершують цей формат роботи. Але чи означає те, що, наприклад, сполучені Штати Америки розвернуться в один момент і скажуть Україні до побачення вирішити свої проблеми самі? Ні, зараз про це мови не йде. Тобто мови... порівнювати кейси Афганістану та Донбасу неприпустимо. Ні, ну безумовно, якісь аналогії часткові можуть бути, але вийти на загальний висновок, тільки враховуючи просто порівняння цих двох речей. Це я повторю, це дилетантство. Дякую вам дуже. Я сподіваюся, що все ж таки більше меседжі буде вже потім, по поверненню Зеленського до України. Будемо бачити, будемо з вами це дискутувати. Я вам дуже дякую, що долучилися до ефіру. Дякую. Оперативно нам все розтлумачили. Мені дуже важливо перекладати, так би мовити, з політичної на українську мову, щоб було зрозуміліше. Політичний експерт Богдан Бондаренко був гостем цієї Дену нашій студії 10.48 у Києві. Ми продовжуємо тримати вас у курсі усіх новин міста Києва та України. І як бачите. І те, що за теренами України відбувається, повтор цього ефіру. Дивіться на Ютуб каналі «Київ.ФМ» і звісно, в ефірі телеканалу Київ. Дякую, що були разом із нами. «Київ.ФМ» – ми там, де новини міста. Київ.